Відкрили заклад в Оріхові, попрацювали 2 місяці і почалася повномасштабна війна. Карина Грабко, власниця релокованої до Запоріжжя кав'ярні, розповідає, свою справу в рідному місті відкрила разом з родиною, адже любить каву. До цього дівчина 3 роки працювала баристою. Це було наше приміщення, ми там робили ремонт, все гарно зробили, не думали, що буде війна. Відкрилися 16 січня, почалась війна, ми закрилися тиждень, думали, що це ненадовго. Потім відкрилися знову, там почалися бойові дії. Вирішила покидати Оріхів торік у травні, адже місто опинилося під постійним обстрілом ворога, каже Карина. Спочатку разом з рідними поїхала у центральну частину України, потім переїхали до Запоріжжя. Тут і вирішили спробувати відновити свою справу. Просто від Оріхова 40 кілометрів, це як домашнє діло. Ну, ми тут все знаємо, Запоріжжя поряд. Так і вирішили тут. Ми тут вже живемо рік. Важко було починати. Ну, нові люди, нове місто. Там просто в Оріхові було все своєрідне, а тут чуть-чуть тяжковато. Вивезти усі речі, меблі та обладнання з Оріхова родина вирішила влітку цього року, після того, як неподалік від їх закладу влучила ракета. У нас там була скляна тераса, вона повністю злетіла, та нема нічого. Внутрі там все ціле було. Стінки, все, навіть зеркало ціле. Нічого не пострадало. Все вивезли, зараз там нічого немає. Стіни стоять і все. 2 місяці робили ремонт у новому закладі і відкрилися 15 жовтня. Карина Грабко розповідає, концепцію, дизайн та меню залишили такими самими, як і були в Оріхові. У нас просто надпись «Оріхові місто незламних людей». Те, що ми не здаємося, йдемо далі. І діємося на краще. І ті, хто приходили з Оріхова, люди, їм було це як частинка дому. Бо тут були на відкритті, було багато хто з Оріхова. І всі казали, що це частинка дому. Карина розповідає, нині планують розвивати свою справу у Запоріжжі. Проте мріє про повернення в рідний Оріхів. Трошечки, звісно, грустно з того, що не можемо повернутися. І те, що було раніше, не буде, але надіємося на краще. Єлизавета Баздрєва, Данило Войтовський, Суспільне новини з Запоріжжя.